Шкільні музеї не тільки бережуть пам'ять про події чи видатних людей, а й виконують роль центру громадського і духовного життя. Усіх дослідників музеїв, які відшукують експонати, об'єднує любов до рідного краю, до своєї історії, повага до минулого народу, небайдужість до того, щоб зібрати, зберегти і передати прийдешнім поколінням краще, щоб не зітерлись у пам'яті важливі події, розповіді про тих, хто жив поруч і заслуговує шани і поваги земляків. До вашої уваги музей школи номер 3 «Колегіум», який ми називаємо «Музей у відкритому доступі». Зокрема, розпочати хочеться із кабінету історії. Саме тут розташована експозиція старожитностей 19 століття. Експозицію становлять цеглини з написами, з яких будувалася Преображенська церква, яка була на території нашого закладу, та і, власне, наша третя школа. Основна експозиція нашого музею представлена на стелажах основного корпусу нашого закладу. З основними віхами історії третьої школи можна ознайомитися на стендах, які розміщені на стінах нашого закладу, який був побудований в 1936 році, про що свідчить даний напис, хоча сама школа запрацювала вже в 1937 році. Всі сміляни та гості нашого міста можуть відвідати локацію нашого закладу, яка розташована між трьома церквами, тобто у святому місці. Зокрема, це основний корпус та сторожка 19 століття. Окрема пам'ятка – це древні дуби-велетні, які охороняються нашою державою. У період, коли дистанційні технології передачі інформації набувають дедалі більшого значення, ми пропонуємо наш віртуальний музей. Кожен, хто має доступ до інтернету, може завітати на сторіночку нашого віртуального музею школи і переглянути різноманітні експозиції, експонати, альбоми історії школи різних часів. Зокрема, до вашої уваги, один із таких альбомів. Ласкаво просимо. За можливості, обов'язково відвідайте наш музей у вільному доступі.